На Івано-Франківщині готуються показати туристам повстанську Криївку. Сховок УПА в Рожнятівському районі виявили торік і відновили. Про історію підпільної бази та побут тодішніх вояків розкаже Дмитро Грінченко. Повстанську Криївку виявили торік біля села Гриньків Рожнятівського району на Івано-Франківщині. Відновлювати взялися члени районного братства ОУН УПА, працівники Осмолоцького держлісгоспу і Гриньківського лісництва. Місце недоступне, загнали екскаватора, трошки вичистили, після ручну сюди-туди, завезли матеріал. То вже 70 років більше пройшло, і то кожен, як то говориться, у ці часи я такі з цим займаюся, відшукую, думаю, що якась зброя сюди-туди, а там то викинуло, то якийсь казанок, а там ще якось то і так повикидували, так що нічого не залишилося. 5 листопада 1947-го сховок атакувала група НКВСівців. Про підпільників їх повідомив місцевий станичий УПА. Тоді в Криївці було 10 людей, 9 загинули. Станичний їх відправив в цей бункер, а сам вже дав знати в гарнізон, що тут є повстанці, і їх окружили. Так що вони вже не мали, ну, їх оточили з кожного боку, що вони не мали куди тікати. Їх і тут загинули 3 чи 4, і по дорозі вони розбігалися в різні сторони, і так їх вже там вбивали. Два загиблих підпільники – це родичі працівника Гриньківського лісництва Романа Макара. Двоє, ну, які загинули тут, ну, є саме родичами брат і сестра моєї бабусі. Ну, підпіллі саме він був, а сестра так якби, ну, приносила їсти. Ну, і так сталося, що саме в той момент, ну, в той день, вона вже не повернулася. Відновлювати Криївку допомагав і місцевий житель Олег Шкіль. Ця Криївка була пристосована для зимівлі 4 людей. Ночували вони на ось таких от нарах. Зараз вони тільки 2-ярусні, тоді були 3-ярусні отакі. Друкарська машинка, де друкували підпільні документи. В іншому куті стояв газовий пальник, ну така імпровізована кухня, де повстанці собі готували їду. Туристам повстанську базу біля села Гриньків уперше покажуть 20 травня. Дмитро Грінченко, Василь Скрипка, Роман Кочержук. Новини на Першому.